Вітаю, ви дивитесь новини наживо та я їх ведуча Аліна Ященко. Метеостанцію своїми руками зробили та встановили у Слов'янському хіміко-механічному технікумі. За допомогою датчиків вимірюють 5 показників повітря. Їхні спостереження через мобільний додаток можуть побачити усі охочі. Докладніше розкажуть мої колеги. Чотирикурсник технікуму Даниїл Блінов навчається на еколога. Розповідає про станцію метеомоніторингу. Завдяки їй можна дивитися за такими показниками, як атмосферний тиск, повітря, атмосферний тиск, температура, вологість, дисперсні частинки, це пил 2,5 та 10 мікрометрів. Всі ці показники, які я перерахував, вони сумуються і виходить індекс якості повітря. Сама метеостанція виглядає ось так. Корпус завдовжки у 30 см з пластикової труби, усередині електронне начиння. Ми профінансували разом з викладачем і встановили її. За свої гроші? Разом з викладачем, так, за свої гроші. Скільки це вам обійшлося? До 1500 гривень. Встановили станцію на головному корпусі технікуму під вікном лабораторії, де її зробили 8 студентів-чотирикурсників під керівництвом викладача Миколи Камнєва. Як зробити метеостанцію своїми руками, прочитали в інтернеті, там же знайшли схему. Є мікропроцесор, який програмується, і є датчики. Датчики, чому мікропроцесор вибран? Тому що він, ну, більш гибкий, можна підключати датчики, відключати різні. Внешне виглядить не дуже презентабельно, звісно, хоча конструкція технологічна доволі таки удачна, оскільки обезпечує вентиляцію, тобто більш швидке реагування на змінення атмосфери і запиленості. Подивитися, який стан повітря у місті на тепер, може кожен охочий через мобільний додаток «Еко-Сіті». Ми заходимо в нього. Тут бачимо карту станції. Тобто в нашому місті не лише одна є станція. Зараз ось СХМТ, наш технікум, загальний індекс якості повітря. Сьогодні він скільки? 89 балів. Це говорить про те, що стан задовільний. У додатку відображена карта метеорологічних станцій по всій Україні та країнах Європи. Криворізька область, ось місто Широкине. Ось давайте порівняємо. Загальний індекс якості повітря 209 балів. Це значить, що стан дуже високий, може викликати респіраторні захворювання. Метеостанцію планують вдосконалити. Для цього замовили у Китаї ще один мікропроцесор, аби вимірювати у повітрі рівень вуглекислого газу та формальдегіду. Зараз люди не задумуються над тим, що навіть звичайне спалювання листя може негативно впливати на здоров'я людини. Виникають багато хвороб, зв'язаних з органами дихання. Спостереження метеостанції студенти, кажуть, використовують під час лабораторних робіт та практичних занять. Ну, якщо у нас там ми плохо себе почуваємо, ми вже можемо подивитися давлення, зрозуміти, із-за чого це відбувається. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. З 7 по 8 грудня у столиці Латвії відбувся чемпіонат Європи із самбо серед кадетів. У ваговій категорії до 70 кілограмів срібною призеркою стала вихованка Сватівської дитячо-юнацької спортивної школи Ірина Іващук. Вона також представляла Луганщину у складі збірної України, яка здобула друге загальнокомандне місце. Я вважаю, що мені, напевно, не вистачило трошки досвіду. Я трошки ці злякалася, чи просто морально, просто. Хвилювалася? Хвилювалася, так. Займалися на той момент 15 чоловік, вот. Ну, потихонечку почали додатися. Йде зміна поколений, так скажем, потому что одни вырастают, выпускаются, приходят на их место малыши. Вот, на данный момент занимается более 20 человек. Мы культивируем три вида, то есть это самбо, дзюдо и сумо. Вот, у нас есть результаты по борьбе сумо, есть результаты по борьбе самбо и есть результаты по борьбе дзюдо. Ну, по борьбе дзюдо у нас только результаты областного уровня. Євген Цикало говорить, наступного року його вихованці планують взяти участь у чемпіонаті області із самбо. Восени мають відбутися змагання української першості, переможці якого будуть розігрувати поїздку на чемпіонат світу.
На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я бажаю вам натхнення та прощаюся до завтра.